Садок «Вишневий» коло хати з 201 вишні вирішили висадити рівненські козаки табору «Гайдамаки». Акція присвячена 201-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Я рахую, що треба виховувати дітей, а як їх виховувати, як не на чомусь патріотичному. У нас є хата, є гарний вірш Шевченка. Чому б не зробив біля цієї хати гарний вишневий садочок? До акції долучилися не лише козаки, але й друзі та знайомі. Кажуть, якихось заходів наперед не планують. Ситуація в Україні не сприяє. Навіть ідея висадити вишневий садок з'явилася всього за 4 дні до визначної дати. Акція не потребувала фінансових вкладень, оскільки вишневі саджанці викопали неподалік. Але так багато людей дзвонили, кажуть, що протягом дня будуть під'їжджати, садити садочок. Для кого садити? Скажіть, для людей. Козаки кажуть, скуштувати вишень зможуть усі бажаючі. І жартують з того, що залишиться, робитимуть справжній козацький вишняк. Разом з тим, майбутній садок – не лише згадка про Шевченка, але ще один спосіб привити сучасним дітям патріотизм та витягти їх за комп'ютерів. Адже, за словами Олександра Сащука, замість того, щоб рвати інтернет, нехай краще рвуть вишні в садку. У нас весною проходить багато дитячих екскурсій, пришкільні табори. І ми стараємося щось їм додати, щоб нове. От у нас зараз появиться, що на весняний період, коли будуть табори, у нас вже появиться цей садочок, і ми зможемо щось розказати, історію про Шевченка. Для садка обрали територію табору. Поблизу розташована хатина, в якій наступного року планують облаштувати музей козацької культури, де експонуватимуть козацьку зброю та амуніцію. Експозиції у нас вже є. У нас вже він рік діяв. Дубинському замку ми були, кімнату обладнали, зробили експонати, виставили, і вони там більше року стояли. Ми зараз їх звідти вже забрали і хочемо розмістити тут. І люди звозять самі, звозять експозиції. Тобто у нас вже на початок є. До речі, це вже не перший садок, висаджений гайдамаківцями. Минулого року, з нагоди 200-річчя від дня народження Шевченка, вони висадили гай слави на Радивилівщині. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.